Що ж, доброго дня. Після звуків, які ви чули на початку відео, він дійсно добрий, тому що саме під такі звуки сьогодні прокинулись жителі Белгородської області. Ось, і це не можна радувати, цілу ніч там відбувалось незрозуміло що. І далі буде також багато відео, де ви зрозумієте, що ж саме відбулось. Вот один заходить, другий перетинає, а другий його відвідує. Заходим. Значить, сел в машину, завелся, включил радио. Слушайте, что говорят. Белгород станет свободным. Повторяю, жители города Белгород, призываем вас немедленно эвакуироваться. Оставаться в городе небезопасно. Белгород станет свободным. Розмі почали говорити, надавати такі відео, говорити, що зранку на кордоні тривали запеклі бої з української ДРГ біля села Дронівка. Але написали, що з обох сторін залучена була військова техніка. У небі помічено кілька дронів, працює ППО. Тобто в Белгороді було дуже сильно гаряче сьогодні вночі та зранку, це не може не радувати. Вибачте, що вже ось так, тому що це все накипіло і вже хочеться, щоб і вони відчули те, що відчуваємо ми кожної ночі. І хочеться також сказати те, що окупаційна влада БНР проводить екстрене засідання, тому що у них є тривожні новості з воїнської часті. Ще не можна радувати те, що легіон все ж таки взявся гарно звільняти, так би мовити, Росію. Вони звільнили повністю Козинку Білгородської області і у Гайворон зайшли передові отряди. І, звісно ж, вони виставляють в мережу такі пости, що Росія буде свободною, за Росію, за свободу. І щодо військової частини, з приводу якоїсь було зібрання, одна з військових частин Білгородської області перейшла на сторону народного ополчення Білгородської Народної Республіки. Так що, слава БНР і чекаємо дуже добрих новин. 10 минут назад есть вопросы, и сейчас идет еще. То есть пока непонятно? Да, потому что пока сообщение по одному дому только вот пришло, и тревожные вести с воинской части. Нет. Да лучше тогда после окончания планерки. Також Кирило Бунанов записав звернення до російських військовослужбовців і зазначив, що треба робити російським військовим, аби вижити. І також наголосив на тому, що Україна росіянам дасть шанс не стати жертвою безумних амбіцій Путіна та кремлівської еліти і повернутися додому живими. Це відео просять розповсюджувати серед росіян мережою і так далі, тому що це дійсно дуже важливо, щоб люди могли визначити, що для них краще. Ну і, звісно, губернатор Білгородщини вже підтвердив те, що ДРГ прорвали кордони і знаходяться в будинку культури в селі Гора Подол на території Гарвардського округу. Ось. І після цього деякі російські ЗМІ повідомляють про те, що в районі Глютово і Козинки Білгородської області йде не те, що відпір армії, а пошук і ловля тих, кому не вдалося все ж таки піти.
Тому в дійсності дивимося, що ситуація там зараз не дуже стабільна. І також ГУР підтвердив, що Легіон Свобода Росії та РДК проводять операцію на території Білгородської області для створення смуги безпеки для захисту цивільних українців. Цитую, події в Білгородчині та інших прикордонних з Росією території – наслідок повномасштабного вторгнення і агресивної війни путінської Росії проти України. Так, відповідальність за ці події взяли на себе громадяни РФ, а саме сили РДК і Легіону Свобода Росії. Я думаю, що ми всі можемо лише привітати опозиційно налаштованих громадян РФ, які готові до збройної боротьби з злочинним режимом Путіна, повідомив речник ГУР. Тому, за його словами, наших людей там немає. Є тільки ось такі повстанці, але все одно, я думаю, це дуже-дуже добре. От, і хочеться сказати, що наше керівництво дійсно на висоті, тому що ось продумати ось таким чином все це, що чекається контрнаступ на Бахмуті і так далі, щоб Росія стягнула туди просто все, і зараз зробити ось такий от маневр. Це дуже сильно. Ну і тепер трошки гумору, далі вставочка, просто для підняття настрою. Хоча, я думаю, така новина і так нам всім задала настрій на весь день. Уважаемые товарищи, хочу сказать, что специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану. Все поставленные задачи успішно рішаються. Ну, а слідкувати за подіями в реальному часі запрошую до нашого телеграм-каналу. Посилання на нього буде внизу в описі відео та, звісно, в шапці профілю. Тому підписуйтесь, там все дуже вчасно подається інформація стисло і по справі. Будемо дуже раді. Закройтесь в своих домах. Для повышения герметичности помещения заделайте все трещины в дверях, в коробках, зашпаклюйте щели в оконных рамах и проемах. Пока не выходи, алло, не выходи на улицу. И другие отверстия. При этом целесообразно использовать липкую полимерную ленту.